знищили 5 безпілотників, 2 крилаті ракети, склад боєприпасів та особовий склад ворога. У повітряних силах повідомили про роботу української бойової авіації та протиповітряної оборони впродовж минулої доби. Винищувачі повітряних сил на Сумщині сьогодні знищують 2 безпілотних літальних апарати окупантів. Щедрі ППЛА знищують угруповання об'єднаних сил, підрозділи сухопутних військ. Також підрозділи зенітно-ракетних військ повітряних сил знищують 2 крилаті ракети. А ударна авіація повітряних сил знищила ротно-тактичну групу поблизу населеного пункту Довгеньке. Також знищено склад боєприпасів, бойові броньовані машини та жива сила окупантів.